Новини спорту на 34-му представляє салон краси нового формату «Енігма». «Енігма» – все для вашої краси та молодості. Моє вітання в ефірі «Деталі спорт». У вівторок ФК «Дніпро» провів другий спаринг під час іспанського збору «Марбелі». У контрольному матчі дніпряни розгромили чинного чемпіона Грузії, лідера поточної першості ФК «Застафоні» з рахунком 8-2. До вашої уваги відеозвіт про цей поєдинок. Товариська зустріч Дніпра проти чемпіона Грузії «Застафоні» вийшла багатою на голи. Вже у середині першого тайму дніпряни перемагали з рахунком 5-0. Спочатку Зазуля замкнув простріл зліва коноплянки. Потім олійник вдало завершив прохід Пашаєва 2-0. Після цього Коноплянка відзначився блискучим ударом здалеку. Він же разом з Калінічем розібрали захист «Застафоні» до 5-0. Втім, на один гол до перерви спромоглися і грузини, забив Ратті. Одразу після відпочинку «Застафоні» зумів на деякий час перехопити ініціативу. Провівши декілька атак, підопічні Георгія чи Абрішвілі знову переграли захист Дніпра. М'яч після прострілу з флангу власні ворота зрізав Мазух. Втім, після серії невдач синьо-біло-блакитні знову захопили ініціативу у грі. Феєрію голів продовжили Матеос, Бахашвілі та Шахов. Бразилець, вийшовши на заміну у боротьбі з опонентом, зміг переправити м'яч у ворота 6-1. А на 89-й хвилині своїм шансом скористався Бахашвілі, який низом пробив кіпера «Застафоні». А остаточний рахунок 8-2 ефектним ударом здалеку встановив Шахов. Одразу після гри дніпряни повернулися до готелю, а вже на наступний день, 1 лютого, повернулися до звичайного режиму тренувань. Замість двох раніше запланованих на середу зайнять, тренери Дніпра вирішили провести лише одне. Втім, обсяг тренувань був дуже серйозним. Після розминки гравці пройшли виснажливий тест на швидкісну витривалість, потім була вправа на тримання м'яча, а завершила тренування тактична вправа, метою якої – відпрацювання елементів швидкого переходу від оборони до атаки. Варто відзначити, що Євген Чебирячко, який не грав в «Застафоні», повернувся в загальну групу, а Іван Стрініч і Віталій Денисов поки що продовжують заняття індивідуально. У Дніпропетровську стартували кваліфікаційні матчі особистого чемпіонату України з бадмінтону. У четвер, 2 лютого, розпочнуться ігри основної сітки у категорії «Мікст». У п'ятницю о 13-й годині відбудеться офіційне відкриття першості. На суботу заплановані чвертьфінальні та півфінальні поєдинки. У неділю, починаючи з 10-ї ранку, пройдуть фінальні зустрічі. У змаганнях беруть участь найсильніші спортсмени з Харкова, Києва, Донецька, Миколаєва, Лисичанська, Одеси, Львова, Вінниці і Дніпропетровська. Усього 64 чоловіка і 64 жінки. Чемпіонат України стане останнім етапом відбору до командної першості Європи. У чемпіонаті міста з міні-футболу відбулися матчі 13-го туру. Команди-учасники кожного з дивізіонів продовжують вирішувати свої локальні задачі. Про результати ігор та турнірне становище команд у наступному сюжеті. Одним з центральних поєдинків об'єднаної прем'єр-ліги було протистояння СВК «Сезам». Обидві команди на другому етапі гратимуть у дивізіоні А, тож суперники боролися, як кажуть, за 6 очок. Перший тайм був за «Сезамом». На 9-й хвилині капітан мандаринових Антон Жартовський результативно завершив швидку контратаку своєї команди. А от після перерви на повну потужність працювало нещодавнє придбання СВК в особистості Едуарда Куліка. На 17-й хвилині він зрівняв рахунок. За 7 хвилин почин партнера по команді підтримав Олексій Копильченко, а остаточно акценти у цій грі розставив усе той же Кулік. На 28-й і 29-й хвилинах два точні постріли форварда заставили капітулювати суперника. Сергій Кузюков встиг відіграти один м'яч, проте все одно важливі 3 очки відправляються у скарбничку СВК. Гарміс, скоріше за все, вже не розраховує на прописку у числі 8 найсильніших футзальних команд Дніпропетровська. У звітній зустрічі «Лад» дуже легко досяг необхідного результату і таким чином продовжує переслідувати лідерів. 9-1 на користь «Лада» відзначено хет-трік Станіслава Гори. «Дніпробленерго» Катеринослав Хліб. У турнірному плані матч нічого не вирішував. Фаворит зустрічі Катеринослав Хліб впевнено довів свою перевагу. Відзначимо дебютний гол Дмитра Воробйова. Ще один новачок пекарів Артур Курбанов з урахуванням кубкової гри забиває у третій зустрічі поспіль. 5-1 підсумкова перемога підопічних Юрія Зацепілова і Дмитра Кармазіна. Результати решти поєдинків. Хлібозавод номер 9 «Техмаш» – бойова нічия 2-2. Непоступливість проявили суперники і у грі ДПА «Тайфун» – 4-4.
КБ «Південне» МБС 07. МБСівці, схоже, знаходять свою гру. УВС «Простор» 3-6. Силовики поки що замикають таблицю. А от вибір «Монопак» впевнено лідирує. У 13-му турі команда Олександра Косенка здолала опір «Римстроя» 6-1. Два голи Антона Тарасенка вивели гравця у лідери бомбардирських перегонів. Матчі 14-го туру відбудуться після невеличкої паузи, а в найближчі вихідні команди знову зійдуться у кубкових баталіях. У суботу 4 лютого – чвертьфінальна стадія, а в неділю 5-го пройдуть півфінальні протистояння. Місце події – спортивний комплекс у ДХТУ. Деталі спорт підбили інформаційні підсумки середи 1 лютого. Бувайте здорові, до побачення. Новини спорту на 34-му представляє салон краси нового формату «Енігма». «Енігма» – все для вашої краси та молодості.